Вогонь вже поширився на основні корпуси. Горить вся техніка, все повністю. Стан які по ньому? Буквально пару хвилин. Та що ви хочете, така спека? І все згоріло зразу. Та все підряд. Воно вже на корпуси пішло. Дивіться, які спалахи цього. Але тато мій говорить, каже, в них там якісь такі були суміші, такі якісь порошкоподібні. Та там ацетону, фарбів різних. Вони ж розбавляли це все. Там ж тонами ацетону. То поки все не вигорить, я не знаю. Там пожежники навіть не наблизяться. Ну аж сюди пече. Так. Господи Боже. Аби тільки ніхто не загинув. То дійсно. Там може бути якась петарда чи бомба. Максим, або хтось... Страшна пожежа на підприємстві «Пластик» село Чишки. Мати, Господи, збережи, тільки щоб жертв не було. Мати рідна. Пожежники під'їжджають, що вони зроблять? Бідачистка, одна машина. Там треба з 20, певно, може й з 30. Страшне, що діється. Спека несамовита. Горить все підряд. Ще не добралася до головних корпусів. А там хімікатів, мати Боже. То страшне. Жару від вогню чути аж сюди. За 300 метрів. Господи Боже, збережи. Хоч би тільки жертв не було. Боже мій, Боже. Стовп диму, напевно, що видно вже з цілої Львівської області.